А ми вже з посмішкою, тому що спілкуємося і з нашими гостями, готові вам їх представити. До нас сьогодні завітали Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Катерина Мірзаян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру. Вітаємо вас. Отож, як завжди, ви до нас приходите з хорошими новинами для миколаївців та й для нас. А що нового та цікавого підготували цього разу? Хочемо зазначити, що в рамках святкування Міжнародного дня музики Вітовський район, один з найбільших районів Миколаївської області, не відстає у цьому питанні. І ми 3 жовтня о 15 годині у літературно-музичній вітальні Миколаївського державного художнього музею імені Верещагіна будемо проводити районну соціокультурну акцію до Міжнародного дня музики під назвою «Музична Вітовщина». У нашому спілкуванні ми вже багато разів зазначали, що у Вітовському районі знаходиться 3 дитячих музичні школи та 7 філіалів. Отож, усі миколаївці, усі представники сфери культури Вітовського району матимуть змогу у понеділок побачити виступи саме дітей, учнів дитячих музичних школ та педагогів в рамках цього святкування. До речі, якраз день вчителя. Так. Також в рамках цього ми підготували нашим дітям, нашим педагогам відповідні подарунки і відповідні грамоти і подяки. Ми будемо їх нагороджувати і, як ви зазначили, до Дня вчителя, і до Міжнародного дня музики. Ну, захід, вважаємо, буде цікавим. Мені, як особі меркантильній, дуже цікаво, що ж там за подарунки для дітей, чи варто їм так старатися для виступу? Отак. Хочу зазначити, що на цю соціокультурну акцію в програмі розвитку культури Вітовського району на 2016 рік запланована певна сума коштів, і ми придбали подарунки дітям у вигляді настільних ігор, у вигляді величезних пазлів і у вигляді канцелярських наборів ручки, олівці. Да, потрібно всім абсолютно. Тобто таким чином матимемо змогу забаганки усіх задовільнити. А стосовно програми, що буде, про що і як? Я хочу предварить ваш вопрос тем, почему мы создали это мероприятие. В свое время, много лет назад, когда я училась в музыкальной школе, у нас был предмет такой, как хор. Хор — это предмет необязательный, на него, ну не то, что не обязательный, он обязательный, но на него не обязательно ходят ученики. И вот одного зимнего вечера, это было в районе Рождества, я пришла на хор. Это был... То есть до этого тоже думали, это зачем? Это был случай уникальный, да, да. Несмотря на то, что сейчас я хормейстер, для меня тогда хор был, ну, что-то такое. Что-то такое, да? Не обязательно. И мне было 15. И в это время, в этот же день пришли девочки с моей группы, которым тоже было около 15 лет, и нас было человека, ну, 3-4. Ну, то есть, вот... У преподавателя был шок. Уже люди пришли на хор. Вот. Преподавателем в то время у нас была Маргарита Георгиевна, которую называли все Маруля. Это был потрясающий человек, потрясающий хормейстер, музыкант, и она влюбляла в предмет детей. И вот, собравшись в тот... счастливый вечер. Девчонки удачно попали. Решающий вечер, да, собрались девочки. Раз, значит, вечерок девочки собрались. Ну, о чем говорить девочкам? И вот мы начали говорить о святках, о Рождестве, о том, как кто будет праздновать этот праздник. И Маргарита Георгиевна на то время, она для меня была учителем, хотя сейчас я понимаю, что ей еще 30 не было. Это была молодая девочка, девушка. И она нам, совсем девчонкам, рассказывала, как она училась в консерватории, как они жили в общежитии, как они гадали на святки. Ребята, это был такой эмоциональный всплеск. До этого я 3 года готовилась поступать в училище культуры на хореографический факультет. Вот так могло все быть. Вы представляете, то есть пару минут вот этот эмоциональный рассказ просто переключил мою жизнь, и вот в тот момент я решила, что мне нужна консерватория, что мне нужен хормейстерский отдел. Вот так девичьи посиделки перевели в консерваторию. Вот. И в связи с этим я хочу сказать, что когда мы решали, какое же мероприятие мы можем сделать для наших музыкальных школ, я вспомнила именно этот момент и подумала, что дети, которые занимаются в районных музыкальных школах, для них приехать в город и выступить в каком-то вот таком, ну можно сказать, волшебном зале, где камин, где рояль, где картины известных художников мировых. И когда они выйдут на сцену такого зала, для них, возможно, это станет таким же переломным моментом, решающим, да. И станут они музыкантами, не станут, но такое вот
такой эмоциональный подъем, и память на всю жизнь им останется. И вот такие моменты, они вытягивают нас уже взрослых, они вытягивают из каких-то депрессивных состояний, из уныния. Ты вспоминаешь, как ты был успешен, как ты был удачен, как ты выходил, и все тебе хлопали, и вокруг, и картины, и вокруг, все так здорово. Вот в связи с этим мы вот решили детям сделать праздник именно в этом помещении. Хочу ще додати, що в рамках навчально-виховного процесу у дитячих музичних школах, початкових спеціалізованих містечкових навчальних закладах, школах естетичного виховання є безпосередня концертна діяльність. І не дивлячись на те, що діти займаються лише один місяць, ми вже спромоглися зорганізувати, відновити минулі концертні номери, створити дещо нове. І в рамках нашої програми будуть і дуети піаністів, і саксофон, і тромбон, і академічний вокал. Діти не в шоці від вашого запалу за один місяць зробити такий грандіозний концерт. Діти як діти, а директори наших дитячих музичних шкіл. І преподаватели, а спочатку, знаєте, як все нове, немножечко сприймається... Ну, не негативно, нет, ни в коем случае. Нам доверяют. Да. Нам доверяют. Мы в легком шоке, да? Немножечко с вопросом немым. Да. Потом, когда мы рассказываем, ну, понимаете, это там, вот это хорошо, это очень хорошо, давайте сделаем так, а давайте найдем такую форму. То есть через 10 минут круглые глаза уже становятся, да, прежнюю форму. Да, и потом становятся уже от улыбки узкими, и, слава Богу, все наши мероприятия оканчиваются положительным результатом. И хочу еще зазначить, что дякуючи керівництву Миколаївського художнього музею Верещагіна Сергію Миколаївичу Рослякову, нашим учасникам концерту після його закінчення буде проведена тематична екскурсія цим музеєм. І діти, які приїхали із сел, які вперше побувають у цьому музеї, матимуть змогу ознайомитися з експозицією цього музею. Ось так стільки позитивних вражень з користю і себе покажуть, і на якісь... Ми навіть бачимо зараз фотографії. Так, деякі фотографії, я так розумію, це будуть, це показують тих, хто будуть виступати, правильно? Так, це фотокартки із наших заходів, які проводяться на базі філіалів, музичних шкіл. Це Українківська філія, Мішково-Погорілівської Калинівської дитячої школи. До речі, в цьому році цій Мішково-Погорілівській дитячій музичній школі виповнюється 35 років. Вже щось грандіозне також плануєте? Плануємо. І в найближчим часом ми до вас, мабуть, завітаємо і більш детально розкриємо цей 35-річний ювілей. Це була фотокартка «Золотий паросток 2016». Наші дитячі музичні школи брали участь на сцені Миколаївського художнього російського драматичного театру. І також так, себе добре проявили. Що зазначено, що це лауреати всеукраїнських і міжнародних конкурсів і фестивалів. Тобто рівень, про рівень ми знаємо. А стосовно, що хотілося запитати, а в музичних лекторіїв, що на це й до чого? Музикальні лекторії... Значит, наше мероприятие мы решили провести не только как концертное мероприятие, но и как обучающее мероприятие. Ведущими этого концерта будут Сергей Николаевич и я. Сценарий мы пишем вместе, и в сценарий мы вкладываем такую информацию, как детство известных композиторов, через что они прошли, через какие трудности и лишения, или кто стал для этих маленьких будущих великих композиторов тем человеком, который зажег в них искорку, их творчество. Также мы вкладываем в наш сценарий информацию о таком симбиозе музыки и других видов искусства, музыки и природы, музыки и игры. Вот с разных сторон мы подходим к этому вопросу, и я надеюсь, что детям не то чтобы, ну, интересно, само собой будет интересно и смешно где-то, да, у нас будет рубрика «Музыканты смеются», но также эта информация будет, ну, воспитывать, пусть это громко звучит, пафосно, но она будет воспитывать в детях какие-то хорошие положительные чувства и настраивать их на то, что какой бы мир ни был вокруг, внутри всегда должна быть хорошая погода, как вы говорили. Должно быть хорошее состояние, которым, собственно, дети и будут делиться и между собой, и между собой родителями, и учителями, и так далее, во всем своем социуме. А в рамках морального заохочення педагоги, батьки учнів та самі учні отримують грамоти і подяки від Вітовської районної ради і сектору культури Вітовської райдержадміністрації. Тож навіть разом батьки підуть пустими руками. Навіть батьки. Мы им так благодарны, батькам, родителям, потому что жизнь в городе и жизнь в районе – это, как говорят в Одессе, две большие разницы. Потому что в городе у нас свои задачи, свои обязанности, а в районе, ну, допустим, в селе, да, это еще и хозяйство. А хозяйство, если даже ребенку мы можем дать чупа-чупс, и он на 15 минут будет сидеть, 15 минут сидеть и молчать, то корове чупа-чупс не дашь. Ну, да. Она все равно будет просить
дойки. Либо и он, кушать и так далее. Понимаете? Да. И чтобы, в селе, да, чтобы в селе организовать для ребенка культурную воспитательную работу со стороны родителей, это большой труд, это подвиг, я считаю. И у нас есть такие родители, которые, несмотря ни на что, и мамы, и папы, и бабушки, несмотря на то, что у них хозяйство, у них очень много забот. Проблем домашних. Да, они с ребенком, они вот дрожат над ним, во все концерты его возят, одеждочку поправляют, челочку убирают. Вот такі... І хочу ще додати, що дитячі музичні школи на території села це дійсно є, ну це наголосовний вислів, джерелами і очагами культури. Так як вони більш матеріально-технічно укомплектовані, на відміну від будинків культури, сільських клубів. І у нас у Вітовському районі не просто дитячі музичні школи, а безпосередньо школи естетичного виховання. Тобто там навчаються, як оволодіти діти знаннями з музичною мистецтва, так і з таких жанрів, як театральне мистецтво, хореографія, живопис. Тобто цей захід до Дня музики культурні ми робимо азиси посеред, да, села. Безпосередньо з музичним нахилом, а в наступних заходах з музичними школами, школами естетичного виховання, будемо показувати і ці жанри. Ну что ж, спасибо большое вам за то, что сегодня пришли, рассказали. Реально вдохновляет и нас на то, чтобы создавать что-то и видеть вот такие вот горящие глаза организаторов, приглашать их в студию, рассказывать нашим николаевцам о том, что будет происходить такие акции. И напомним еще раз, я так понимаю, вход бесплатный, поэтому 3 числа октября месяца в 15:00 можно прийти в музей Верещагина и посмотреть на всю эту феерию. Сегодня до нашей студии завитал Сергей Гололобов, заведующий сектором культуры Витовской райдержадміністрації, та Катерина Мірзаян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру.